звичайно, поділюся. Секрету немає ніякого. У горщиках, які приходять до мене рослини, то вони стоять у горщиках, ну, продаю по мірі продаж. А якщо я пересаджую з касети, то я беру, ну, не сильно дорогий, там якийсь в Ашані беру, дається по 70 гривень чи 70 літрів, да, щось там і 70 гривень, щось такого. І в епіцентрі теж брала там, ну, теж якийсь еко, то такого плана. Я, чесно, не розбираюся, я брала і в Аврорі, коротше, і так по маленьких магазинчиках. Ну, саме краще мені це в Ашані я беру, ну, еко це він якось називається, і в епіцентрі, це мені саме краще, я бачу по вологовпитуваності, ну, коротше, ви мене поняли, да? Що поливає, що воно зразу впитується, а не водичка зверху стоїть, там його якось той торф треба обробляти, а я не знаю як, коротше, я цим не заморачуюся, тому ось такі діла. Бажаєте замовити мої рослинки, ось лобелію проплатили, хто хоче лобелію, до речі, 10 штук, 450 гривень. Це шикарна квіточка, червоні листочки, червоні цвіточки. Взагалі просто супер. Я, до речі, бачу, зараз її мало хто продає. Тому, хто хоче, купіть, і буде у вас можна. І на опт можна на перепродаж. Хто хоче, взагалі на опт шара. Пишіть. Буду далі оформлювати замовлення. Дякую вам за коментар. Дякую, що дивитесь мене. Дуже приємно.